Через вуличну сльозоту черкасці здійснюють паломництво до травмпункту. Руки, ноги та голови – найчастіше, що калічать містяни на підступному льоду. Травмованих зараз побільшало чи не вдвічі. Щодень медики приймають більше півсотні хворих. Слизька тема далі в сюжеті. Новорічні свята Олександр зустрічатиме з гіпсом на руці. Чоловік не втримався на своїх двох через вуличну сльозоту. Відкритий перелом, потрібна операція. Травмованих зараз побільшало чи не вдвічі, кажуть лікарі. Щодень медики оглядають більше півсотні хворих. Складними виявляються й самі травми. Зробили знімочок, жінка підвернула ногу і отримала складний перелом кісток гомілки в нижній третині. Потребуватиме оперативного лікування, направляється на госпіталізацію в травматологічне відділення. У відділенні травматології зараз аншлаг – 76 хворих. І це при тому, що кількість ліжок розрахована тут лише на 60-х. Не виключно, говорять лікарі, що людей доведеться, як і минулої зими, розміщувати до сусідніх відділень. Збільшилося звернень в стаціонар. Хворі, які потребують лікування, також вони збільшилися десь відсотків на 30%. Що більше тяжких хворих, тим інтенсивніше доводиться працювати лікарям. В звичайному режимі ми працюємо десь там 4-5 операцій в день виконуємо. Ці дні виконується 8 до 10 операцій. Люди калічать на льоду собі голови та кінцівки. Здебільшого жертвами ожеледиці стають сивочолі, бо кістки в них найкрихкіші, кажуть лікарі. Берегти себе на слизьких зимових дорогах закликають медики. Попереду ще ціла зима. Юлія Доброскок, Віктор Наточий, Віка новини.